В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Велику розтрату в Одеській мерії виявила поліція. У кримінальному провадженні фігурує управління капітального будівництва. Ставок біля колишньої джутової фабрики може зникнути під горами сміття. Бійці батальйону особливого призначення тепер можуть тренуватися в новому відремонтованому спортивному комплексі. Перший випуск слухачів водолазної школи військово-морських сил України відбувся в Одеському порту. Всі учні успішно склали іспити. Чиновників Одеської мерії знову спіймали на багатомільйонних фінансових махінаціях. Поліція почала кримінальне провадження за фактом привласнення грошей при проведенні ремонту пам'яток архітектури в центрі міста. За даними слідства, мерія в особі управління капітального будівництва уклала договори з компанією «Стройеліт» на ремонт двох пам'ятників архітектури. За роботи на будинку номер 11 Перешлієвський, кут Буніна, заплатили 12 мільйонів 601 тисячу гривень. Ремонт будинку номер 2 на Пушкінській, кут Лонжеронівської, обійшовся в 20 мільйонів 131 тисячу гривень. Щодо другого дому, з підрядником уклали три договори, що дозволило уникнути конкурентної боротьби. Як вважає слідство, вартість робіт була завищена, що завдало серйозної шкоди міській скарбниці. Кримінальне провадження відкрили на початку грудня за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацією майна. Про підозри поки нікому не оголошено. Починаючи з червня 2017 року, «Стройеліт» виграло 8 тендерів, оголошених управлінням капітального будівництва, отримавши з бюджету понад 106 мільйонів гривень. В тому числі тендер на реставрацію будівлі обласної прокуратури на вулиці Дерибасівській майже на 65 мільйонів гривень. А зараз компанія виграла аукціон мерії на ремонт фасаду головного управління Національної поліції в Одеській області на вулиці Єврейській. Вартість робіт – 21 мільйон гривень. Ставок біля колишньої джутової фабрики на вулиці Василя Стуса колись дуже вабив одеситів. Чому городяни перестали туди ходити і що стало ставком в нашому сюжеті? Колись усіма улюблена зелена зона зі ставком перетворилася в болото з горами сміття. Звалище, яке там утворилося, побоюваннях одеситів скоро поглине ставок. Неодноразово приймалися рішення про осушення ставка для його очищення, однак далі слів справа не пішла. Если его почистят, облагородят, было бы, конечно, совсем неплохо. Все-таки здесь живут жители, и было бы тоже место для отдыха. Это было бы хорошо, я думаю. Я около 30 лет живу в Одессе, и вот я его никогда красивым не наблюдала. Тут всегда было грязно. Город. Город. Ну, по крайней мере, если город не в состоянии, хотя бы передал бы частным лицам, которые приватизировали ту же самую фабрику, ну и передал бы с условием того, чтобы они его привели, это озеро, в порядок, и прилегающую к нему территорию была бы облагорожена, она бы, и люди могли бы пользоваться просто. Ну, просто жалко. Дуже красиво. Більшість одеситів вже не уявляють, як би насправді виглядав цей ставок. І пропонують віддати його тим, хто в змозі його облагородити. Адже, по всій видимості, міська влада з цим не справляється. Хотілося б, звісно, щоб ось цей парк був просто зоною відпочинку для людей, а не свалка для мусора, куди вивозять, викидають скати, вибрасують ненужні речі. Поэтому его можно, в принципе, не тратить деньги на всякую ерунду и отчитываться о природоохранные мероприятия, а просто привести его в порядок, поставить, чтобы здесь плавало, как когда-то при советской власти, которые все хают, когда-то здесь купались дети, плавала рыба. Не так много надо затрат, чтобы это все сделать. И поэтому было бы неплохо, если бы власти города услышали мнение одесситов и привели в порядок вот этот вот кусочек Одессы. Грязно, запах, ничего хорошего. Все же можно сказать. Лет 10, не меньше точно. Городские власти, мэр, мы так думаем. У нас Труханов занятый, наверное. Що буде з цим ставком, одеситам вже давним-давно зрозуміло. Варто трохи почекати, і проблем з ним не буде. Все просто, ставок зникне під горами сміття. Ну і якщо немає ставка, значить і немає проблем.
Бійцям батальйону особливого призначення нарешті є де тренуватися. Поліцейські спецназівці отримали новий відремонтований спортивний комплекс. Ще півроку тому приміщення тренувального комплексу на Молдаванці перебували в занедбаному стані. Тепер тут обладнали сучасний тренажерний зал, розвісили боксерські груші та розставили манекенів для відпрацювання прийомів рукопашного бою. Це дуже важливі підрозділи, дуже важливі, які виконують любе завдання і можуть в найкоротший термін затримати дуже опасних озброєних злочинців. І ми робимо все необхідне для того, щоб у нас не було жодних помилок в нашій роботі, і вони ефективно саме виконували свої функції. У приміщенні батальйону особливого призначення поміняли дах, підлогу та систему водовідведення, обладнали сучасні душові кабінки та роздягальні. На все це виділила 3 мільйони гривень обласна рада. Тепер бійці забезпечені всім необхідним. У нас є такий от універсальний мультитул для бричерів і наших зривотехніків. У нас є спеціально обучені люди, зривотехніки, які використовують таку річ. Вона вроді невелика, але вона дуже багато в чому допомагає. Як бачите, тут є і ножі, і кусачки, і перекусити провода, і все остальне. Багато співробітників батальйону пройшли війну на Сході, у багатьох є державні нагороди. І ось тепер вони в Одесі служать, затримуючи небезпечних злочинців. Всього БПО налічує 390 співробітників, які працюють у складі декількох тактичних груп. Наприклад, група «Мангусти» виконують завдання, пов'язані з підземними комунікаціями, а ось тактична група «Дельфіни» повинні боротися із злочинністю на морі. Також є групи швидкого реагування, які затримують злочинців. Перший випуск фахівців для підводних робіт слухачів водолазної школи Військово-морських сил України відбувся в Одеському порту. Всі слухачі успішно склали іспити за міжнародними стандартами. Перша група з 12 курсантів пройшла 8-тижневе базове навчання за спеціальністю водолаз. Програма адаптована до стандартів НАТО з використанням останніх зразків водолазного спорядження і техніки для підводних робіт. Після занурень в басейні і біля причалу порту водолазів вчили підводному орієнтуванню, ідентифікації та підйому на поверхню затонулих предметів. Але більша частина занурень відводилася для відпрацювання огляду корпусу корабля, пошуку на дні вибухонебезпечних предметів і проведення ремонтних робіт. Випускники школи можуть працювати під водою 650 хвилин. Під час практики курсанти відвідували протимінні кораблі країн НАТО в Одеському порту. Випускний іспит складався із 3 частин на протязі 3 днів. Перший день – це здача теоретичної частини, на якій було 50 питань тестових, плюс після успішного проходження тестових питань звичайні білети, тобто відповіді на питання. І на протязі 2 днів це була практична частина іспиту, на якій курсанти на протязі 1-го дня відпрацьовували водолазні спуски в базі, в практичній кавані. І 2-й день практичного іспиту – це вихід в море на водолазному судні і водолазні спуски на глибини до 30 метрів. Велика частина випускників – військові моряки – служитимуть у підрозділах спеціального призначення Військово-морських сил. Навчання пройшли співробітники поліції та управління державної охорони. Найближчим часом почнеться підготовка 2-ї групи курсантів. У світовому клубі «Одеситів» відбулася презентація роману Буріме «Ямщик. Нежений літак» – нового роману подорожі навколо земної кулі по 46-й паралелі, на якій розташована Одеса. Є багато приказок про перший млинець, другий млинець, але якщо чекати підсказок від багатовікової мудрості, то точно потрібно лежати на дивані, стежити за світовою історією по Фейсбуку, зрідка вставляючи з дивана в цю історію і свої 5 копійок. Це не наш шлях, ми – люди дії. Написав на своїй сторінці Фейсбук віце-президент Всесвітнього клубу одеситів, публіцист-культуролог Євген Михайлович Голубовський. Це з його легкої руки ще в 2018 році був написаний і виданий колективний роман «Буріме. Не судіть чорних овець». Його публікувала «Вечірня Одеса» розділ за розділом раз в тиждень, а потім видали книгою. І знову сторінки «Вечірки» представили новий роман «Ямщик. Нежений літак. Подорож навколо земної кулі по 46-ї паралелі, на якій розташована Одеса». Сьогодні немає з нами Євгенія Михайловича, який приболів, але він передає всім огромний привіт. Він бодряком держиться, він дуже переживає, щоб сьогодні все добре сложилось, тому що це такий проєкт, який нам всім дуже дорог і волнителен, і близок.
Назва «Ямщик» на жене літак належить також Євгену Голубовському, задум якого почати подорож в Одесі і тут же завершити, втілили члени літературного клубу «Зелена лампа», засновниками, ведучим якого він є багато років, в співавторстві з меценатом Євгеном Деменком. Якщо в першому романі було 12 авторів, то в новому вже 18. Цікавим досвідком співпраці поділився головний редактор «Вечірньої Одеси» Олег Суслов. Я зараз вспоминаю, як ми починали перший наш проєкт, когда с Евгением Михайловичем он предложил эту идею, я сразу вспомнил рассказ Шукшина, да, про Петю Колокольчикова, когда его спрашивали, да, что заставило тебя броситься в горящий бензовоз. Дурость. Вот и мы как-то так, где-то авантюрно восприняли эту идею, потому что, ну, честно говоря, не знали, чем все это закончится. Это роман, это не газетный материал, это из номера в номер, оно печатается с интервала в неделю, и, ну, когда-то такое было. Уже читатели от этого отвыкли, и было интересно увидеть, а что же в итоге получится. И, естественно, на второй роман мы бы не подписались, если бы не было успеха первого романа, потому что люди действительно читали. И все ж при творчому хвилюванні авторів і видавців новий роман Буріме «Ямщик на жене літак» приречений на читацький успіх. Його попередник був презентований в Іспанії і на міжнародному літературному фестивалі в Одесі, напевно, залишивши шлейф якісної сучасної одеської прози. Одеський спортсмен став переможцем чемпіонату Європи серед молоді, який проходив у Будапешті. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету в Одеській області. У фіналі змагань в категорії 84+ кілограма представник спортивного клубу «Тигриня» Ігор Лагунов переміг Петра Гасламовича із Чорногорії з рахунком 3-0. Всі три очки Ігор набрав ударом рукою, причому два з них в останні 15 секунд бою. На своєму турнірному шляху Ігор Лагунов переміг представників Данії, Туреччини, Азербайджану і Косово. У чемпіонаті Європи брали участь 11 спортсменів Одеської обласної федерації карате. Всього у збірної України 6 медалей. 2 золоті і 4 бронзові. І 6 місце в командному заліку. Останній раз представники Одеської області піднімалися на вищу сходинку молодіжного Євро в 2014 році. Вибравши момент з одеського зоопарку в Преображенський парк, втік кінь по кличці Боня. Насолодившись короткочасною свободою, тварина добровільно повернулася в зоопарк. Скориставшись утворившимся в паркані прорізом між зоопарком і Преображенським парком, на волю вирвався кінь по кличці Боня. Загородження в парку піддавалося частковому розбиранню через будівництво нової вхідної групи, паркувальних місць і дороги в парку. За словами очевидців, після безуспішних спроб працівників зоопарку зловити Боню, кінь добровільно повернувся в зверинець. Відомо, що кінь по імені Боня не тільки вихованець зоопарку, але також він є активним помічником і бере участь в житті звіринця. Наприклад, він допомагає перевозити корм для тварин. Наш обоз новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krook.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 13 лютого в Одесі змінна хмарність, без опадів, вітер західний 7-14 метрів на секунду. Температура вночі 0-1 тепла, в день 5-6 градусів тепла.